В ефірі підсумок фактів вівторка. У студії Інна Шевченко. Добрий вечір. В АТО сьогодні знову маємо загиблого бійця. Сталося це о 8 ранку під час обстрілу терористами наших позицій поблизу Луганського на Донеччині. Потім вже весь день ворог дотримувався тиші аж до 18-ї, повідомляють у нашому штабі. Нових даних поки не оприлюднили. Напередодні ж бойовики 6 разів атакували, і також один наш військовий загинув. Під час перерв між нападами терористи, схоже, п'ють. Зокрема, п'яний бойовик на ладі наїхав на патруль ОБСЄ. Сталося це 20 січня неподалік села Саханка, за 24 кілометри від Маріуполя. Спостерігачі місії розповіли, що чоловік заблокував їхній автомобіль, лаявся на них та заявив, що їм не місце на Донбасі. П'яний дебошир був у військовій формі з шевронами ДНР, на паску в нього був ніж. Він навіть показав посвідчення ДНР, але заявив, що він росіянин. На щастя, все закінчилося добре, і він поїхав геть. А от простим мешканцям Донбасу пересування нині значно обмежили. Ватажок так званої ДНР Захарченко заборонив виїжджати з окупованих територій бюджетникам та працівникам підприємств. Разом з тим, у регіоні вже тиждень немає українського мобільного зв'язку. Терористи захопили обладнання, відкрили свою мобільну компанію і встановили захмарні тарифи на дзвінки в Україну. Як мешканці реагують на все це, розпитав наш Володимир Михайлов. Я пенсіонерка, мені розрішив. Лава ДНР мені розрішив. Валентина з окупованого Вуглеїрська жартує. Виїхати на українську сторону їй дозволив сам ватажок бойовиків. Хоча так званий указ Захарченка критикує. Звісно, це не хорошо. Це не хорошо, як це? Вот чоловік не може і зв'язку нет. І от їду, тому що зв'язку нет, а вони там з ума сходять. Насправді жінка ризикує. Всіх незадоволених новим указом Захарченко вже охрестив ворогами. І люди, які пишуть, що цей указ плохой, не розуміють, що цей указ в першу чергу направлений на безпечність наших громадян. Скажу чесно, або скриті вороги, або проплачені України. Тож пенсіонер Сергій з Ясинуватої на українському пункті пропуску говорить лише правильні для сепаратистів речі. Ну, пенсіонери йому не запрещають, значить нормально. Українські підприємства захоплені, зателефонувати в Донецьк чи Голівку неможливо. Єдиним зв'язком з окупованими територіями залишаються ось такі пункти пропуску. І ця ниточка стає все вужчою. Ватажок Захарченко в українські міста дозволив виїжджати не всім. Виявляється, заборона на виїзд стосується досить великої кількості людей. На сепаратистському телебаченні роз'яснили, окрім керівників захоплених заводів та окупаційних адміністрацій, постраждали медики та освітяни. В системе здравоохранения действие распространяется на главврачей, начмедов, заведующих отделений. В системе образования – на ректоров, проректоров, деканов, заведующих кафедр, директоров и завучей учебных заведений, а также на руководителей дошкольных учреждений. Причем тут школа, садики? Не знаю. А от Захарченко знає при чому. Каже, цей указ попередить теракти в окупованих містах. Начебто українські спецслужби масово вербують директорів шкіл і дитсадків. Це доволі таки улучшить ситуацію і терористичну, і взагалі воєнну в країні. Очевидно, з таким самим піклуванням в окупованих містах не дозволяють ремонтувати зв'язок єдиного мобільного оператора, обладнання якого бойовики ще не захопили. Тож за сим-картами оператора бойовиків «Фенікса», які працюють на вкраденому обладнанні, вишикувалися кілометрові черги. Давно ви здесь стоїте? Ну, вже часа два. Та обладнання бойовики захопили, а от налаштувати мережу не змогли. Зате тарифи на українські номери встановили в районі 15 гривень за хвилину. Оплата – це Фенікса. Не дозвонишся ніяк. Та тим, хто живе ближче з лінією розмежування, інколи щастить зловити такий вже рідкісний зв'язок з Україною. У мене дочка на 7-му етажі живе, МТС бере. От і друг на 7-му етажі. Фух. Володимир Михайлов, Артур Торович, Миколай Назаров. Факти. ICTV. В Україні продовжують вирувати сніги. На Дніпропетровщині через ожеледицю перекинувся автобус. З 9 пасажирів двоє постраждали, їх госпіталізували. На Запоріжжі сильний сніг заблокував майже 170 фур та десятки автівок. Рятувальникам довелося визволяти 14 людей, четверо діти. У Харкові погано розчищені дороги. У Черкасах та Дніпрі апокаліпсис і на тротуарах. Жителі масово травмуються на Слизькому. До травмпунктів щодня звертаються понад сотня людей. Кожний третій з переломом.
Я неоднократно видел, как падают люди, и сам пару раз подскользнулся, но потому что, ну, реально снег, и под снегом лед, и так же самое, так много снега, никто не убирает. Тротуары все, как вулкан на месяц. Невозможно. Это страшно, я такой жахіття, я не бачив такой зимой. Рекордні снігопади і у швейцарському Давосі, де сьогодні стартував черговий міжнародний форум. Снігу насипало з людський зріст, але швейцарці, на відміну від нас, швидко з цим впоралися. У Давос вже багато років їздять не лише відомі політики та експерти, а й звичайні туристи. Там купа зимових розваг, неймовірні пейзажі та цілюще повітря. Як дістатися до Давоса і які там ціни, дізналась наша Анна Боль. Альпійська столиця. Так ще називають швейцарський курорт Давос. Найбільш високогірне місто Європи – 1560 метрів над рівнем моря. Давос має особливий мікроклімат, який не лише лікує хвороби легенів, а й надихає. Письменник Роберт Луїс Стівенсон ще 1881 року приїхав на модний тоді зимовий курорт. Там і написав всесвітньо відомий пригодницький роман «Острів скарбів». Подивіться на цей краєвид. Гори, небо, сонце – неймовірна краса. Світової слави курорт здобув 1971 року. Саме тоді відбувся перший міжнародний економічний форум. На час проведення населення міста зростало втричі, тож швейцарці придумували нові-нові розваги для гостей. Сотня гірськолижних трас на будь-який смак, довжелезні на 12 кілометрів для досвідчених спортсменів, лижників та сноубордистів. Менш круті маршрути для новачків. Серед гір можна кататися на ковзанах просто неба. У Давосі найбільша відкрита ковзанка Європи. Після обіду ми збираємося на вершину Альп, а спускатися будемо ввечері, щоб побачити неймовірно красиву ілюмінацію міста. Це буде чудовим закінченням дня. Давос наших днів – снігове королівство розваг. Один із найулюбленіших курортів британського принца Чарльза. Щоправда, дістатися місця відпочинку не так просто і не дешево. Трансфер із Цюриха до Давоса лімузином обійдеться у 1100 євро, а вертольотом – 8,5 тисяч євро. Але до послуг туристів ресторани із зірками Мішлен. Типовий комплексний обід з 3 страв – 59 франків, 4 страви – 70. Особливість цього року не бачені навіть старожилими снігопади. Через негоду до Давоса не ходять і потяги. Будинки ледь помітні серед засніжених гір. Я ще ніколи не бачив такої кількості снігу. Жителі Давоса не впадають у відчай. На вулиці вивели різноманітну снігоприбиральну техніку. Та й самі взялися за лопати. Розчищають снігові кучугури. Туристи, які опинилися у пастці через негоду, гуляють вулицями, знімають на телефони природні дивовижі, засніжені вершини та сходження лавин. Анна Боль, Факти, ICTV. Президент України Петро Порошенко виступить на Всесвітньому економічному форумі у Давосі у п'ятницю, а також візьме участь у дискусії «Центральна і Східна Європа. Новий порядок денний для континенту». Також Порошенко на саміті зустрінеться з директоркою-розпорядницею МВФ Крістін Лагард і, ймовірно, з президентом США Дональдом Трампом. У Давосі нині 3000 гостей з понад 100 країн світу. Провідні політики, громадські діячі, бізнесмени та економісти обговорять світові проблеми та шляхи їх подолання. Перше в рамках форуму відкрили майданчик «Український дім». Це дискусійний хаб, де 4 дні поспіль говоритимуть про потенціал нашої держави в IT-сфері і підприємництві, і про те, що Україна може запропонувати міжнародним партнерам. Традиційний український ланч, який проводить фонд Віктора Пінчука, запланований на четвер. У Давосі також говоритимуть про криптовалюту, роботів і сучасні технології. Світ сьогодні настільки переплетений, динамічний, що традиційні методи подолання проблем не дієві. І Давос має полегшити вирішення таких питань. Наш підхід – це співпраця. Жодна країна чи група людей не вирішать глобальні виклики самостійно. Адміністрація президента США Дональда Трампа завершує збирати інформацію, яка може шокувати світ. Це так звана кремлівська доповідь, де розкриють таємні рахунки друзів Путіна і, можливо, і самого господаря Кремля. Вже скоро цінні документи передадуть у Конгрес. Москва ж уже панікує через деякі витоки інформації. Про що йдеться, дізналась наша колега з «Голосу Америки» Юлія Ярмоленко. Вона зараз на прямому зв'язку. Юлія, привіт. Тож, які витоки сталися у пресу?
Вітаю, Інна. За словами знаного вашингтонського економіста Андерса Аслунда, нині в американській столиці більше російських лобістів, і діють вони активніше, ніж за дуже довгий час. Перш за все, вони намагаються довідатися про потенційну шкоду цього списку і нових потужних санкцій для своїх клієнтів, які нині просто в паніці. І причина для цього солідні. Нові санкції, які будуть накладатися щодо людей, які є в цьому списку, покликані обмежити доступ наближених до Путіна олігархів, до міжнародних кредитів, також обмежити їхню можливість подорожувати заходом і вести бізнес у США. Експерти, з якими я спілкувалася, кажуть, мета – заблокувати корупційні грошові потоки, якими підпитується путінський режим. До дедлайну лишається тиждень, а хто потрапить до цього списку, достеменно невідомо. Колишній віцепрезидент США Джо Байден взагалі переконаний, Вашингтон, окрім запровадження санкцій, має викривати статки та джерела прибутків кремлівських корупціонерів та й самого президента Путіна, щоб росіяни знали, хто, власне, керує їхньою державою і робили свої висновки. Викривати правду. Ми маємо бути друзями того, що залишилося від громадянського суспільства у Росії. Ми не можемо мовчати. І частина з цього – відверто розкривати дії Росії, як вони перетворили корупцію на інструмент і зброю своєї зовнішньої політики. В контексті протидії Росії Байден назвав дуже розумним рішення адміністрації Трампа надати Україні потужнішу зброю, зазначивши, що наполягав на цьому впродовж 2 років. Колишній посадовець Пентагону Майкл Карпентер, виступаючи сьогодні разом із колишнім віцепрезидентом, додав ще кілька пунктів до стратегії ефективної протидії Росії. Посилювати наші союзи, допомагати нашим партнерам у Європі, інвестуючи в енергобезпеку, зменшувати нашу вразливість. Йдеться не лише про укріплення виборчої системи. Ми не маємо бути легкою мішенню для Кремля, де вони можуть легко відмивати гроші, проводити транзакції, укладати угоди. Байден також звернув увагу на те, що допомагати Україні боротися із корупцією має теж бути серед пріоритетів адміністрації Трампа. Він зазначив, що наразі ніхто сильно не тисне на владу у Києві, як він свого часу це робив. І процес реформ зупинився. Такі новини, Інно. Дякуємо, Юлю. Це була наша колега з «Голосу Америки» Юлія Ярмоленко. Українці стали більше літати. Настільки, що встановили рекорд. Торік послугами авіакомпаній скористалося понад 10,5 мільйонів пасажирів. Це майже на третину більше, ніж 2016-го. Більше 9 мільйонів з них летіли міжнародними рейсами. Неймовірна енергетика нині в президентському фонді Леоніда Кучми. Там відкрилась виставка ікон, які створили студенти Інституту декоративно-прикладного мистецтва імені Бойчука. Написані вони з дотриманням усіх православних канонів та спеціальними фарбами, розповідає Олеся Комарницька. Тут немає випадкових ліній, довільних форм чи стандартних кольорів, а лише спеціальні фарби, точні закони і церковні канони, доповнені неймовірною енергетикою. У президентському фонді Леоніда Кучми виставка ікон студентів та випускників Інституту декоративно-прикладного мистецтва. Автори на презентації не всі. Вони на розквіт за кордоном і в Україні. Ті, хто прийшов, не приховують. Аби написати ікону, мало добре малювати. Це має бути всередині щось таке ось. Поклик, мабуть, до цього. Коли не починаєш працювати над цим, тобі якось спокійно. І цікаво, я помітила, що коли працюєш, ти зовсім забуваєш про час. Студентка Валерія на виставці не з порожніми руками. Леоніду Даниловичу дарує написану власноруч ікону Божої Матері. Знає, що саме другий президент своїми указами відновив головні історичні святині. Зокрема, Михайлівський Золотоверхий собор та Успенський собор Києво-Печерської лаври. Я думаю, що це абсолютно був правильний підхід, що нам треба святині насамперед повертати до людей, а друге – дати можливість людям також зрозуміти і знайти дорогу до храму і до Бога. Нині мистецтво іконопису в країні відновлюється. Керівник інституту каже, навчатися до них приїжджають зі всієї України. У нас студенти унікальні, вони, як правило, з незаможних родин, з великої території України. Це не випадково доля їх приводить в наш інститут. Та окрім створення ікон і зведення храмів, нам потрібна духовна єдність і мудрість розбудувати нову Україну. Бо такий шанс життя дало створити незалежну державу, не територія, а державу, так сказати, щоб її поважали у світі.
І ми замість того, щоб додавати, так сказати, по цеглинки цю споруду, ми руйнуємо. Хочеться сказати, схаменіться, будь ласка, політики. Олеся Комарницька та Володимир Коваленко. Факти. ICTV. На Олімпіаді Південній Кореї Україна боротиметься за медалі у 9 видах спорту із 15. Участь візьмуть приблизно 35 спортсменів. Сьогодні ж увечері у Києві відбулася урочиста церемонія проводів нашої олімпійської збірної. Спортсменам передали прапор і презентували олімпійську марку, де написані імена всіх українців, які здобували медалі на зимових олімпіадах. А родзинкою став показ нової олімпійської форми, яку презентували спортсмени і зірки шоу-бізнесу. Надихати ж українських олімпійців має сума призових. 125 тисяч доларів за золоту медаль, 80 тисяч доларів за срібну і 55 тисяч за бронзову. Непрості змагання, тому я вважаю, що ми повинні всі думати і підтримувати спортсменів. А що вони зроблять, я впевнений, вони зроблять все те, що потрібно для того, щоб ми пишалися і раділи їх успіхам. В Україні молоко до магазинів відбиратимуть за європейськими стандартами. Ця норма запрацює вже з літа, і селяни в розпачі. Адже тоді вони не зможуть здавати свою продукцію і втратять додатковий заробіток. Разом з тим в Україні недостатньо ферм, які відповідають новим стандартам. Тож вітчизняне молоко може стати дефіцитним. Що ж питимуть українці, дізнався Петро Кузик. Зараз ми чаєчку помиємо. Пані Таїса з Березовичів тримає 8 корів. Щоденно надоює до 10 відер молока. Хороше, вкусне, дуже вкусне молочко. Дуже чистеньке. Кілька літрів залишає собі та дітям, решту здає на завод. Узимку молоковоз приїздить раз у 3 дні, тож доводиться тримати на холоді, аби не прокисло. За літр дають 5 гривень. У місяць виходить до 10 тисяч. З цих грошей родина й живе. Хай воно там і копійки стоїть, але ж так, світло заплатити, ну так як він фермер, ти і податки, та все, не є звідки, на якісь мілкі розходи. Оті гроші. Ми витираємо кожну дойку окремою салфеткою. Ось так делікатно готують корів до доїння вже на фермі. У господарстві понад 300 голів. Тричі на день підключають доїльний апарат. Ніякого прямого контакту рук до ярки з молоком. Молоко по трубах без контакту зовнішнього середовища потрапляє в холодильню установку, де охолоджується до 4 градусів. Вставляємо 2 стаканчика і наливаємо молоко для того, щоб визначити нам жир, білок, показує кількість, чи є вода. Лише за умови стерильності з 1 липня закуповуватимуть молоко переробні підприємства. А молоко другого сорту, тобто те, яке здебільшого селяни доять руками і зберігають у відрах, фабрики не використовуватимуть для виробництва сиру, сметани чи кефіру. Адже лабораторні аналізи в кожному 5-му літрі показали проблеми із чистотою продукту. Однак саме дрібні фермерські господарства забезпечують галузь на 80%. Якщо ізначально сирьо плохое, у него большие проблемы с микробиологией, то на выходе сделать очень хороший качественный продукт очень сложно. Суворі вимоги до якості молока мали запровадити ще до Нового року, але відтермінували на 6 місяців, щоб не залишити селян без заробітку. До того часу уряд пообіцяв виділити понад 100 мільйонів гривень на підтримку дрібних господарств, аби люди мали за що купити доїльні апарати, тару та холодильники для зберігання. До прикладу, по 5 тисяч гривень на корову даватимуть тим, хто тримає 3 і більше. Треба, щоб цих 100 мільйонів на підтримку обслуговуючих молочних кооперативів виключно пішло. Другий крок підтримки – це організація кооперативів. Це холодильнички, це доїльні апарати. Від 3 корів до 5 і більше серйозно підтримати вже з лютого-березня місяця. І лише тоді селяни матимуть шанс, що їхнє молоко хтось купить на переробку. Сьогодні худобу тримають 7 мільйонів українців. Та якщо гроші від уряду залишаться обіцянкою, то господарі побоюються, що худобу доведеться вирізати. Я не можу продати, бо шкодую худоби. А прийдеться. Якщо підтримка держави не запрацює, дефіцит вітчизняного може перекрити імпортне молоко. Та навіть і без цього уже навесні ціни на молочко зростуть на чверть. А десятки тисяч людей втратять і без того невеликий дохід. Петро Кузик, Катерина Курбанова. Факти. ICTV.
Американська академія кіномистецтва оголосила номінантів цьогорічної 90-ї премії «Оскар». Рекордсменом стала стрічка режисера Гільєрмо Дель Торо «Форма води». Вона потрапила у 13 номінацій, у тому числі і найкращий фільм. Це історія про красуню чудовисько, яка відбувається у секретній лабораторії під час холодної війни. Також на 8 номінацій претендує фільм «Дюнкер» про евакуацію британської армії під час Другої світової. А за 7 нагород позмагається стрічка «Три білборди за межами Ебінга, штат Міссурі». Це історія про таємничі вбивства. До списку номінантів на найкращий фільм загалом потрапило 9 картин, зокрема британська історична драма «Темні часи» про Вінстона Черчилля. Оскари вручатимуть 4 березня у Лос-Анджелесі. На цьому факти з вами прощаються. До завтра. Бажаємо гарного вечора і на добраніч.